А ви знаєте, як визначити справжню суму збитків авто після ДТП? Коли призначається психологічне обстеження? Або як відрізнити підробну акцизну марку від справжньої? Якщо ні, тоді ходімо з нами на екскурсію в Інститут судових експертиз. Головне пам'ятайте, це не наука на службі у слідства, це наука на службі у істини. В базі інституту функціонує 17 експертних лабораторій, від ефективності яких залежить рівень розслідування злочинів та правопорушень не тільки в нашому регіоні, але й в усьому півдні країни. У наступні декілька хвилин ми покажемо вам роботу декількох з них. Почнемо з автотехнічної. Розкажіть про діяльність вашої лабораторії, основні напрямки та спеціалізацію. Лаборатория автотехнических исследований занимается расследованием дорожно-транспортных происшествий. Основным нашим заказчиком являются следственные органы, суды, адвокатура. Поскольку у нас количество транспорта увеличивается, но наша лаборатория конкретно занимается, будем говорить так, автотехнической экспертизой по исследованию технического состояния транспортного средства. За словами експертів, іноді після ДТП учасники аварії дають різні свідчення, які суперечать один одному. Тому що встановити правду слідчі часто звертаються по допомогу до автотехнічних експертів. Адже саме вони можуть відновити момент аварії та дізнатися усі подробиці. З якою швидкістю їхало авто, траєкторію зіткнення та чи можна було завадити удару. На екрані наглядно видно, яким образом відбувається отлет пешехода после наезда на него автомобиля. То есть вот это вот, допустим, конечное положение после удара и конечное положение автомобиля позволяет нам воспроизвести эти условия. Вот в данном случае наглядно определяется, каким образом перемещался автомобиль и пешеход непосредственно в момент развития и наступления і даного происшествия. Крім того, за допомогою усім знайомого приладу, мікроскопу, експерти мають змогу встановити, наприклад, чи горіло світло в автомобілі під час зіткнення. Я так розумію, це запчастини з автомобіля. Да, в даному випадку це лампочка, лампа автомобіля, ближній, дальній світ. Она имеет разрушение колбы, и на нитях накаливания, на нитях ближнего и дальнего света образованы определенные следы. Наличие тех или иных следов дает нам основание говорить о том, какой свет фары горел в тот момент, когда имело место разрушение лампочки. На ней вот по углам есть как бы напыление такое белое, белое-желтое, бело-зеленое такое. Так, вот, это и есть окислый вольфрам. Угу. То есть это говорит о том, что эта нитка была под напряжением. Тобто лампа горела. Уважність до деталей – ось основний інструмент роботи автотехнічного експерта. Адже зазвичай вони працюють із фотографіями, які відправляють їм працівники поліції. А це значить, що спеціаліст не тільки повинен звернути увагу на стан машини, але й на додаткову інформацію. Наглядно видні повреждення, определяються всі вузлові знімки, определяються, от видите, стрілочками всі сліди. От, смотрите, наглядно видно відпечаток, образованный от контакта с одеждой пешехода. Пешехода почему? Потому что вот здесь вот есть фактура ткани, которая отобразилась. Вот здесь вот еще какие-то следы, пологие вогнутости, наличие волос на разрушенном ветровом стекле. Совокупность всех этих факторов позволяет установить, каким образом был нанесен этим автомобилем удар по человеку. Грошові питання зазвичай стають основою для більшості автомобільних конфліктів. Тому у тандемі з автотехнічною лабораторією працюють також автотоварознавці. Їхнє завдання полягає у тому, аби встановити об'єктивну вартість авто, суму збитків при ДТП та суму ремонту. Щоб все з'ясувати, експерти лабораторії зазвичай працюють на арешт-майданчиках і завжди із собою мають стандартний так званий набір експерта. Вибір по определенню остаточного протектора розміру шини, тому що це теж дуже важливо. Якщо шина пострадала в ДТП, надо знать остаточный размер протектора для того, чтобы определить ее износ.
Ну, рулетка, увеличительное стекло. Вот. То есть это как бы основные приборы, которыми мы пользуемся. В процессе исследования может возникнуть необходимость определения геометрии кузова. В данном случае, если возникает такая необходимость, то заказчик экспертизы, неважно, кто это, суд, следователь, либо заявитель, организовывает осмотр на специализированном СТО, где есть определенное оборудование. И туда уже выезжают эксперты. Есть. Эксперты, как правило, всегда выезжают на место, потому что если машина повреждена и находится в нетранспортабельном состоянии, то Мухаммеду приходится идти к горе, а не гора идет к Мухаммеду. Поэтому мы выезжаем на место осмотра, это однозначно. И на месте стоянки транспортного средства ее осматриваем. Вот. И если необходимо дополнительные исследования, нам организовываются вот эти стенды. А ось лабораторія психологічних досліджень відрізняється від загального інтер'єру будівлі. Тут по-дитячому затишно та з першого погляду і не збагнеш, що в цьому кабінеті працюють як з дітьми, так і з, м'яко кажучи, небезпечними дорослими. Насилие всегда есть насильник и есть жертва. И вот это именно мы должны отследить в ходе экспертизы. Поэтому как по уголовным делам, так и иногда к нам обращаются сами граждане по вопросу, является ли некая ситуация, да, есть ли там признаки вот этого психологического насилия. Касаемо маньяков, это составление психологического портрета преступника, например. Это тоже мы этим занимаемся. Когда следствие не нашло, да, там нет подозреваемых или их слишком большой круг, да, или какое-то нестандартное преступление, чаще всего это там на сексуальной почве, да, преступление, совершенное с какими-то особенностями. Мы можем установить, ну, понятно, что пол чаще всего у нас все равно мужчины совершают, но в нашей стране как-то так, да, там приблизительный возраст, социальное положение, да, то есть в каком направлении искать этого человека. Крім злочинців, спеціалісти працюють з дорослими людьми або дітьми з порушеннями психіки. Наприклад, у ситуації, коли батьки розлучаються і дитині потрібно зробити непростий вибір. Психологи для цього використовують ряд методик, які демонструють справжнє ставлення дитини до батьків. Це можуть бути малюнки, гра в пісочниці тощо. Психологічна експертка інституту Маргарита запропонувала пройти тест. И мне також. Нарисуйте, пожалуйста, свою семью, где каждый занят своим любимым делом. А если я не могу малювати, то что это? Это ваша психологическая защита, это нормально для взрослого человека, да, так как вы действительно не художник, скорее всего, да. Взрослые склонны сразу устанавливать эту границу и говорить, не судите меня строго. Но это нормально, поэтому качество не имеет значения, просто нарисуйте. Ми на природі, сестра малює пейзаж там, де ми відпочиваємо, батько рибалить, а ми з мамою читаємо книги, розмовляємо, тобто такий відпочинок, релакс. Вихідного дня. Можна однозначно вот здесь, даже по вашему схематичному рисунку, говорить о том, где здесь больше контакт, больше контакт, да, то есть вы себя расположили ближе к маме, сказать о том, что кто среди родителей, да, ну, такую ведущую роль, ну, наверное, все-таки вот папа, да, вот как мужчина, то есть чуть-чуть выше вот он мамы. Втім, кожен малюнок – це лише теорія. Не потрібно сприймати інформацію від психолога як вирок. Аналіз – це лише спосіб, щоб людина прислухалася до власного «я». Рисунок любой – это, ну как, это не как гадалка, да, вот у вас так или иначе, или как говорил Фрейд, да, вот я сейчас про вас все расскажу. Нет, его ученики говорили о том, что это некая теория, которую мы можем, да, предположить, то есть гипотеза, которую мы строим, и после этого мы обязательно задаем вопрос своему подэкспертному, да, все-таки так это или не так. Крім малюнку, існує ще багато різних методик, які спрямовані на визначення відносин у родині, розповідає Маргарита. І просить мене створити з фігур свою сім'ю, так, як бачу її я. Є. Так. Тато, мама, я і сестра. Ну, і
часиков. Хочу сказать, что вот такое расположение, оно правильное, потому что в здоровой семье контакт, самый, скажем так, крепкая связь должна быть между родителями. То есть на уровне, мы говорим, связь устанавливается горизонтально, самая крепкая. То есть папа, мама, брат, сестра, да, дедушка, бабушка. Перед тим, як зайти до наступної лабораторії, хочу звернутися до Кримінального кодексу України, а саме до статті 358 «Підробка документів, печаток, штампів та бланків, збут або використання підроблених документів». Карається штрафом до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, арештом від 40 діб до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 2 років. Тож, ми прямуємо до лабораторії, де можуть викрити будь-який підроблений документ. Ми досліджуємо документ на предмет підробки. На даний час на дослідженні знаходяться марки акцизного податку. Ми застосовуємо фільтри в інфрачервоній зоні, в ультрафіолеті. Прилад має дуже велику роздільну здатність 8К, збільшення дуже велике. Ось ці акцизні марки, які ми бачимо на екрані, чи підроблені вони? Ні. Чому? Дійсно. Ось які є основні такі моменти, які засвідчують, що це... Ми бачимо, що захисні властивості, вони присутні. В інфрачервоні... Захисні властивості – це ось так. Плюс текст, зображення, все чітке, наявне. Надалі в ультрафіолеті. Ми бачимо свідчення номеру, захисних волокон, лінійки. Робота кропітка та потребує надуважності з боку спеціалістів. За словами експертів, шахраї навчилися підробляти документ так, щоб на перший погляд від справжнього не відрізнити. Але від ультрафіолетових променів істину не сховати. У лабораторії під наглядом фахівців наша знімальна група намагалася самостійно визначити справжність документа. В прилад ми поклали іншу марку для порівняння. Ви спробуйте здогадатись, де справжня, де містить недолік. Розумію, повинні бути цифри. Тобто номер. Номер, яких немає. І мені здається, що повинні бути ще листочки. Ось такі, як тут. Так. Ну, нібито все. Волокна є, як ви говорили? Є, але тут експертом при дослідженні з'ясовується, де якісні волокна, де рисовані волокна. На даній марці ми бачимо номер високого друку. Наразі тут під дією ультрафіолету він взагалі зник, що нам каже, що це поддільна марка акцизного податку. Після перевірки акцизних марок екзамен на справжність має пройти технічний паспорт на авто. Збільшили номер цього технічного паспорту, щоб дослідити, яким способом виконаний саме номер і подивитися на спосіб виконання захисної сітки. При збільшенні встановлено, що спосіб не відповідає способу підприємства-виробника саме технічних паспортів на автомобіль. До речі, саме на цьому приладі перевіряють підроблені ковід-сертифікати. Отож, обирайте. В епоху діджиталізації ми не могли обійти стороною лабораторію досліджень об'єктів інформаційних технологій. Віднайти листування, вилучити усі телефонні контакти, особи, вхідні та вихідні дзвінки, дані електронної пошти. Одним словом, знайти усе, що може допомогти слідчому у розслідуванні справи. А опорою для експертів є їх обладнання, яке дозволяє підімкнутися до будь-якого телефону, навіть до старенької Мотороли. Програмно-апаратний комплекс Celebrate UFE, його апаратна частина, представляє із себе отакий от саквояжик большим количеством кабелей под разнообразные мобильные телефоны, как, в принципе, довольно устаревшие на сегодняшний день. То есть, кто еще помнит, для кого это было не детство.
Вот, например, подключение для мобильного телефона Motorola. До современных тех же самых айфонов iType-C, micro-USB, скорость исследования, качество исследования, объем извлекаемой информации, ну и, собственно, достоверность заключения. До того ж, спеціалісти проводять також фоноскопічну експертизу. Це дослідження голосу та мови, записані на будь-якому носії. За допомогою повідомлень, відеозаписних дзвінків тощо визначають особистість, а також чи піддавався запис монтажу. Причому у дослідженнях присутні елементи лінгвістичної експертизи, коли йде розшифровка змісту запису. В окремих випадках проводиться психологічний аналіз. Завдання, які цікавить слідство, це встановити той повний дослівний зміст розмов. Хто що сказав, і бажано навіть тоді, коли на записі цього не чути. Це може бути запис у барі, це може бути запис на вулиці при інтенсивному русі транспорту, це може бути запис там у приміщенні, де багато людей, чи у глухому приміщенні. Досвідчені експерти не приховують, що за весь час роботи наслухались та побачили чимало цікавих історій, яких вистачить навіть на велику збірку. Одна з таких – замовлення вбивства телефоном. Люди настільки довіряють соціальним мережам та гаджетам, що починають думати, що правоохоронці користуватися ними не вміють. Колись у нас були доволі велика кількість замовних вбивств. Це була експертиза відеозвукозапису, тобто була особа, яка мала бажання когось вбити, був вбивця. Власне, вбився був співробітник міліції на той час, і реально йде розмова про те, що треба придбати зброю, де придбати зброю і як, собственно, власне, людину вбивати. І іноді доволі моторошні подробиці. Спеціалісти в інституті займаються не лише експертною діяльністю, вони також ведуть активну наукову діяльність. Винаходять нові методики, створюють практичні рекомендації, посібники, альбоми тощо, які в подальшому самі ж використовують в експертній роботі. Крім цього, інститут співпрацює з освітніми установами. Так, наприклад, експерти є викладачами в Одеській юракадемії. Разом вони готують фахівців-експертів в різних галузях. Вони навряд чи пропустять підробку, не перевірять усі можливі технічні пристрої, не знайдуть спосіб, якомога швидше закрити справу та відновити справедливість. В особі славетного інституту судових експертиз, його лабораторії та співробітників вітчизняне законодавство має надійного та ефективного захисника.